Червоний килимовий східник на цьогорічному Берлінале ніколи не був таким зеленим. 2430 квадратних метрів покриття зроблено із майже 2 тонн сміття, виловленого в океані. А от на Олімпіаді, яка пройде наступного року у Токіо, всі медалі виготовлять зі старих гаджетів. Нагороди зроблять із кольорових металів зі старих смартфонів, камер, ноутбуків і портативних консолей. Організатори закликали місцевих мешканців здавати невживані пристрої. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах підтвердив ініціативу і здав свій телефон на переробку. Навіть із сміття можна добути золото.